Я замуж. Пришел ходить. Потому что я во-первых, могу тебя защитить от чего-то. Ну, хорошо. Сколотил успокоительное. Но сам может мне сделать. Поряд с костелом. Магазин ритуальных послуг. Да. Ну, что это за памятник? Кому-то святому. Я сам я скажу, что это за памятник. И все. Паутинка есть? А павучка нема. Він собі сніданок зловив, павучок. Нема, десь втік. Є сніданок, от це. Не чіпай. Так вона... Ой, вона може втікти. Паутинка. Так і ні. На це... Веровки в'язати. Залізниця зверху йде. Чуєш, як співають пташки? Я ж кажу, йди тихенько, щоб їх не злякати, пташок. Ні, нам туди не треба. А чого ти там робить? Нам нагору. Хочеш такий нормальний мостик? Ма, смотри. Де ти лізеш? Так, да, коріння, бач, як ступень. Корені на так. Ступеньки похожі. Так, коріння заплилось. Так. Ма, почки лопаються. Почки. Почки лопаються. Боже. Садочки квітнуть у лютий. Запах дуже гарний. Який гарний колір. Камера не придає зовсім. Такий яркий. Прям стиляться. Гаразд. Не можу пройти. Як гарно квітнуть дерева. Тілки літають. Збирають. Друзі, Давидко. Згодися зі мною підніматися до гори Святої Анни. Зараз припочине, так? Да. Набереться сил. От моя палиця. Палицю взяв. І підемо, от як я йшла позавчора. Кріпка. Так сьогодні з Давкою підемо.
Не знаю, дійде він до гори чи не дійде. Підемо. Так, тут, де я вже була. Ось наші позначки. Зніму. Ах, за сонця не видно. Погано видно. Коротше, каже, чи нам туди на гору. Звідтіля ми прийшли. Ну що, пішли? Відпочив? Пішли. Розпочинаємо нашу подорож на гору. Мамі, я таки знала, що полка пригодиться. І хорошо, що я пішла на екстремальний путь, тому що там лавка, а каса ще одна. Давай піде. Полізем далі. Лізем, лізем. Лізем, лізем. Хто буде по ступенькам їздити. А це разве що по горці. Бух! І то! Це не хочу. Так, Давидко ще йде. На палиці он. Опирається, але йди. Якась муха ко мені підлетіла прямо на голову. Так, ну що, відпочиваємо, йде далі? Йдемо далі? Друзі. Давид. Давид зміг. Зміг дійти, Давид. До Святої Анни. До цього монастиря жіночого. Так, зараз. Довольний сидить, гойдається. Так, Давусь? Так. Дійшов вже ж до мене. Ти радий, що дійшов? Ага. А так мені на качельку. Втомився, фухка, каже фух. А так мені на качельку. Ні. Так, зараз ми ще походимо, подивимося трошки здавкою. Та підемо донизу. Давид посидить на бревні, а я піду почитаю, що там написано. Так. Ой, як дерево цвіте. Можу прочитати, читайте. Нарешті ми дійшли до смотрової вежі. 661 метр над рівнем моря. Написано було там. Я вже розшифрувала. Зараз спробуємо туди піднятися, якщо там буде відкрито. То піднімемося. Майже дійшли до неї, до смотрової вежі. Йдемо, йдемо. Вітер здуває. Чого тебе вітер здуває? Ось ти такий крутий спаступяк. Гори, гори. Краса.
Так. То есть костерчик палив. Он, глянь, як закрита, як беседочка зроблена, бачиш? Відпочинеш? Тоді піднімемося, так? Зараз, зараз. Мама, смотри, карта всей новой руды. Угу. Ну вот, там еще и палата какая-то есть. Так. Це цей храм Святої Анни. Це центр Нової Руди. Перша, друга. Друге фото. Це Святої Анни. Храм. Це, я не знаю, де це. Наче якась вежа, але це не ця. Ми до неї не дійшли. Це завод біля нашого готелю. Ось сама гора. Це теж в центрі Нової Руди. Так. Ну що, відпочив? О, вже і зіва. Пішли туди в бесідку сходимо, ще пішли. Так. Регламін. Печать. Бач. Печать Нової Руди. Якось вона у нас поганенько відпечаталась. Ну, може, вже засохла там краска. Можна собі печать іменно зробити, бачите? Там вже хтось понаписував. Нам же хочеться попити у чоловіка того віку. Зараз побач одного чоловіка. Можна посидіти трошечки. А там точно вчить. Хтось є? Це пішли нагору. Не можу. Підіймайся. Хоч. Зараз іду. Пішли потрошку на гору. Що, лячно? Страшно. Ага, страшно. Ну пішли, пішли. Та ходь. Ще не можна хоч. Давай я перша піду, хочеш? Не надо. Ні, сам. Там світ. Лізь, лізь. Підіймайся небісь. Ще вище. Ну, от можна і звідсіля подивитися, бачиш? Ще вище. Ще вище. Ще вище. Все, будемо йти ми на гору, а тоді вам вже знімемо з гори, зверху. Так, ну що, ми дістались з гори. Вон Давид вже вийшов. Зараз і я вийду. Смотри, ну що, глядемо разом? Смотри. Так. Там, наверное, роду добувають. А там що? Стій зі мною. Вон церква ж та, бач, де ми були? Ну не церква, храм Святої Анни, отам попереду. Потихеньку тільки йди. Вон той маяк і... Вон та вежа, куди я хочу. Бач, оранжева вон там. Вон помаранчева вперед, попереду. От туди я хотіла дійти.
Так, а тут що? А. Зараз. Подобається? Подобається. Цю трубу. А от що там? От я не знаю вже. Якісь теж хати і там далі гори, гори. Гарно, дуже гарно. Зараз. Страшно, так? Ну, так. Що так?